Привет подписчикам, гостям моего канала, на канале Свиноводство для души. Сьогодні у нас 11 січня, зараз у батьків. Приїхав подивитися, що тут наші дівки. Мілки через 2 дні опороз по срокам, у Нюшки через 9 днів. Зайшов, почухав, ТСЕ, 5-10. Наблюдаємося, скажімо так. Вже потрошку заходимо, дивимося. Як я приїжджаю, кожен вечір там, скажімо так, дивлюся. Бо до цього ще ж якби рановастенько було, то я не часто заїжджав. А так, вчора заїжджав, сьогодні заїжджав. Ходимо, наблюдаємося, бо там Женик на роботі, батьки на роботі, сестра з батькою. Я заїхав подивитися. Так що такі от діла. В принципі, все. Я думаю, буде опороз, будемо знімати, будемо сподіватися, що все пройде хорошо. А там буде видно. Всім спасибо за просмотр, приємного просмотру. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Всім удачі, всім пока. Всім привіт. Приїхав до батьків в гості. Пішов подивитися на наших боцманів. Все наші рябчики. Трошки наче ростуть, скажімо так, не часто заходю, але вчора вечором був. Взагалі, вроді, ростуть. Воно наша кнопа. Теж, вроді, нічого. Все наші жевжики. Ті, що мали є. Осталися. Вроді потрошку ростуть. Вроді ростуть, а там буде видно. Все наша Нюшка. Нюшка, що? Що ти, старушка? Що ти, старушка? Що ти? Ось така. Лежить, віддихає. Вимя наливається потрошку. Хорошо. Опороз 20-го, животик теплий. Поросятка наче б'ються, помаленьку в неї опороз 20-го числа. Та чо ви? Зінка наша. Щось по ній поки не видно, гуляє чи ні. Це наша Мілка. Мілка, що ти, мала? Що ти? Що ти? Не признала? Лягай, акуратно. Акуратно лягай. Все. Сосочки у неї маленькі. Відбиває, вроді. Чого ти, Мілка? Чого ти? Чого ти? Така трохи тривожна. Часто не заходю, то, бачите, гарчить. Мілка, чого ти? Чого ти, мала? Ти будеш хорошою мамою чи ні? Трохи приходю там. Вечером ось пару днів до опоросу з цицьки трогаю, масірую. Так вже тяжко багато дихає. Да, Міла? Що там? Будемо нормально рожати чи будемо балуватися? А? Що? Що ти, мала? Хороша. У неї виходить... Опороз 13-го числа. 13-го числа опороз. Ми по кормленню, я вже якось розказував, що за 5-4 дня до опороса уменьшаємо дозу кормлення. Батя давав, вона там недовиїдала. Таке балабен добрячий, наче пузо. Не знаю, яка вона буде в природах,
Мамка в неї нормально вроде. Подивимося, що воно. А сім'я. Що ти? Мілка. Що ти? Вже вставати тяжко, да? Да? На нюні. Що ти? Що ти? Що ти? Що? Ну така хороша. Хороша. Да? Ти хороша дівка? Ота такі. Мілка. Мілка. Що? Ой, аби почухали, да? О, така хороша дівчинка. Да, будеш все хорошо вести. О, подивимося, це первородка. Дай Бог, все буде хорошо. О, не будемо ми з нею мучитися. Да? Будеш хорошою мамкою. Ну, тяжко їй вже вставати. Дихає тяжковато, да? Мило. Це виходить Мілка, дочка Нюшки нашої, оцей. Да, Нюшка? Це в неї третій опороз буде. От. Коли перший раз поросилась Люська, ми, звісно, набігались, напригались. Вона, ну, поросят не трогала, а така трохи зволнована була. Ну, нічого, вернемося до Мілки. Ну, от в неї, допустимо, 13-й опороз. Ми там, скажімо, там з 9-го, з 8-го, давай вставай. З 9-го, 8-го числа починаємо давати, там, ну, давали, скажімо так, 3,5 кілограма. От. А почали давати 2,5. Для того, щоб, ну, в неї желудок чистився, щоб не піддавлювало, не мішало. А коли там, скажімо так, планується опороз, ну, якщо там, ну, на вечір або там на утро, то даємо там, скажімо так, 2 кілограми. Ну це таке вже, це не спіймаєш, ну суть в тому, що ми її уміншаємо трішки корму, да? І все. Так що такі от діла. Зараз підемо глянемо, коли ми осіміняли, бо я точно не помню, коли ми цих дівчат осіміняли. По-моєму, 21 сентября і 28 сентября. Що у нас тут іде наша дежурна тетрадочка. Оп. Так, Мілка. 21 на 9 дюрок. Анюшка. Нюшка Петрен дюрок. 28. Ну, а Люська. Батя тут написав Зінка. Люська, чи це я писав? Я писав, мабуть, попутав. Що це за... А, це Зінка стара. Ну, Зінка це... Ета, ряба свинка. І Люся ось о 3.11. Ну, так що, я, в принципі, правильно посчитав, що в неї опороз. Скажімо так, у цей 20-го, а у той 13-го. Ну от, видно пузико як розбито в неї. Ну подивимося, будемо наблюдатися. По цим батя щось їм нагелив корма. Наверно, вже предстарт мішає зі стартом. Ну а ці рябки потихесеньку їдять, ростуть. Слава Богу, тут вже пастенькі, спинастенькі. Ну, вроді все хорошо.